Що таке Сумщина? Це прохолодний ліс, це особливе повітря. Тут чистий кисень. Сумщина різна. Візьмемо мою рідну Конотопщину. Це поля, ліси. Це краї аграріїв і лісівників. Буквально 100 кілометрів від'їхати в бік Лебединщини. Це гориста місцевість. Швейцарія. Ні, краще, ніж Швейцарія. Зараз слідів тварин в лісах все менше. Лише інколи виходять олені. Подивіться на них. Ця велич, погляд. Коли він в русі, ти бачиш цю свободу. Політ. Я вирішив стати одним з перших, хто відновить популяцію оленів в Україні. Заводжу красенів до нас. Але їхнє потомство вже буде йти в дику природу. В наші ліси, на наші луки. І буде тут жити. Я, як і мої олені, далеко не відходжу від рідної землі. Моя незалежність в тому, що в Україні я відчуваю себе вільним. Я не боюсь робити тут свою справу. І це найголовніше. Ми маємо самі для себе будувати Україну.